За весь час свого перебування народним депутатом України я жодного разу не користувався жодними пільгами. Ні квартиру не отримав за рахунок держави, ні машиною не користувався, ні будь-якими іншими пільгами. Тому максимум чим – це коли переїзди там, і то це було давно. Я вважаю, що народні депутати – це не та категорія осіб, які мають право на першочергове користування пільгами. Це не інваліди, це не ветерани, це не сироти, це не багатодітні чи усиновлені. І тому я звертаюся до своїх шановних колег – Кісе, Колєснікова, Корнацького. Хлопці, не найбідніші. Тому я вважаю, що те, що ви берете ці гроші, і всі інші, хто бере ці гроші, це неправильно і це аморально. Могли б самі поділитися навіть тим, що маєте. Тому вони, я вважаю, що по правді було б, щоб вони вернули ці гроші. Тому що в Україні мільйони людей чекають за копійчаними соціальними допомогами. А є такий механізм повернення грошей? Ну, слухайте, якщо є совість, і якщо серце, замість серця пламінний мотор, то мали б уже вернути, вчора вернути. Я розумію, коли компенсацію, наприклад, на проживання у готелі бере Юрій Шухевич, тому що це внаслідок обставин природних. Але коли компенсації, копійчані, причому компенсації з державного бюджету, беруть мільйонери, то це нечесно і неправильно. Олеже Валерійовичу, з іншого боку, вони ж закону не порушують. Це передбачено для всіх депутатів в однаковій мірі. Для і виходить, всіх... що у нас такий моральний запит, але він абсолютно, всіх... ну, їхня дія лягає в закон. Якби в законі, так, да? Закону вони не порушують, але при цьому вони роблять у розріз із власною совістю. І це нечесно і безвідповідально перед виборцями. Тому що будь-хто із них міг би написати заяву і відмовитися від цієї матеріальної допомоги і компенсації. От ви, до речі, відмовлялися. Вибачте, пане Олеже, тому звичайно. Що... Ну... Ото і прикро, що коли ми говоримо про совість, про відповідальність, то це сприймається, як звучить лірично. А я хотів би, щоб це звучало не лірично, а щоб це були дуже практичні речі. Тому що коли мільйонер йде до Верховної Ради для того, щоб лобіювати власний бізнес, для того, щоб користуватися депутатською недоторканністю, і при цьому ще отримує 5 тисяч гривень чи 10 тисяч гривень компенсації за проживання, маючи по 5 квартир десь у Болгарії, то це точно безсовісна скотина. Як діти цитують Ляшка, скотиняка. От натуральна скотиняка, коли так і робить. І тому хотів би, щоб питання совісті це було не лірично, а щоб це було дуже практично. Взяти і вернути ті гроші.